Окупанти розшукують двох дітей Набі Рахімова, вбитого силовиками 11 травня. Минулої ночі до завітного Совєтського району, де вони мешкали, навідалися представники соціальних служб, але вдома дітей не знайшли. Кажуть, підлітків 12 та 15 років можуть передати в опіку родичам. Якщо їх не знайдуть, то дітей передадуть до реабілітаційного центру та спеціальної установи. Будут направлены в реабилитационный центр по месту нахождения мамы. Это, например, если она будет находиться в Краснодарском крае, это пример, я вам там привожу пример, то дети будут переведены в реабилитационный центр Краснодарского края. И когда решится вопрос об экстрадиции, передаче мамы через границу, то дети воссоединятся с мамой и переедут к себе домой. Они на территории Крыма не останутся. Діти залишилися без батьківської опіки після нещодавньої облави в Завітному та Сімферополі. Їх батька Набі Рахімова застрелили ФСБівці, бо той буцімто чинив опір силовикам. Затриману мати Сохібу Бурханову рішенням окупаційного совєтського райсуду депортують до Узбекистану. Загроза російських збройних провокацій залишається попри незначне відведення військ. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на саміті Центрально-європейської п'ятірки в словацькій Братиславі. Там очільники МЗС з України, Чехії, Словаччини, Словенії, Австрії та Угорщини обговорили безпеку в регіоні. Міністр Кулеба запросив колег до участі в Кримській платформі для захисту прав жителів окупованого півострова та його майбутнього звільнення. Кулеба також зауважив, що загроза масштабного вторгнення Росії залишається та подякував європейським партнерам за готовність допомагати Україні не лише словами. Я вдячний всім центральноєвропейським державам за міцну підтримку суверенітету та територіальної цілісності моєї країни. Я розповів міністрам, що незважаючи на анонсоване Росією відведення військ від українських кордонів, загроза нових збройних провокацій залишається незмінною, як і велика кількість російських військ і бойової техніки вздовж кордонів України та на окупованих територіях. Порушники прав людини в окупованому Криму мають бути внесені до окремого списку санкцій. Так вважає голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Таких нарахували щонайменше 166 осіб, серед яких окупаційні судді, поліцейські, ФСБівці, прокурори, експерти, посадовці та адвокати за призначенням. Вони, за даними правозахисників, причетні до переслідувань незгодних з окупацією. Список порушників оформлять за прикладом акту Магнітського, щоб інші країни могли вводити проти них санкції. Також відомості про злочини передаватимуть до прокуратури та поліції Автономної Республіки Крим. На даний момент Кримсько-татарським ресурсним центром в соответствии с работой уже можно обозначить порядка 300 человек, которыми будут дополнены списки. Мы ставим задачу систематизировать именно тех лиц, которые причастны к нарушениям прав человека в Крыму в виде классификации, для того, чтобы можно было четко понимать, какие категории лиц совершают преступления в отношении наших граждан на оккупированной территории. Запобіжний захід Віктору Медведчуку, підозрюваному у державній зраді, обирали сьогодні за великої тисняви в Печерському суді та за штовханини і сутичок під стінами установи. Троє представників сторони звинувачення клопотали про взяття під варту або заставу в 300 мільйонів гривень. Захищали Медведчука 5 адвокатів. Вони назвали суму застави завищеною, а сам звинувачений підкреслив, що і цю суму сплатити не зможе через заблоковані рахунки. Висловив сподівання, що друзі внесуть кошти. Під час засідання на зауваження судді наразилась групи підтримки Медведчука – нардепи ОПЗЖ Бойко та Рабінович. Зауваження отримали за непристойну поведінку та неповагу до суду. Задовго до початку засідання під стінами суду зібрався натовп, невідомі молоді люди в темному та представники Нацкорпуса, які лаялись на адресу Медведчука. Дві групи молодиків розділяли співробітники Нацгвардії та поліцейські. В отношении денег, я думаю, что, знаете как, с миру по нитке и голому шуба. Так что все будет в порядке. Да сколько есть, столько и отдам. На самом-то деле. Не в этом же дело. Мы за ценой не постоим.
На східному фронті 8 ворожих обстрілів, без втрат в лавах об'єднаних сил. Поблизу Новгородського окупанти били з мінометів 82-го калібру, а на підступах до Катеринівки, Авдіївки та Водяного з гранатометів різних систем. Крім того, ворог відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та ПТРК. Ще мирний противник вів вогонь з протитанкових ракетних комплексів. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено автомобіль групи розмінування. На щастя, ніхто не постраждав. На обстріли окупантів військовослужбовці Об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат серед наших захисників немає. Про дії збройних формувань Російської Федерації українська сторона СЦКК повідомила представників ОБСЄ. Агента ФСБ, який готував теракт в Маріуполі, відправили до в'язниці на 6 років. Житель Донеччини воював проти України на Сході, згодом був завербований російськими спецслужбами і за їх завданням готував теракт на військовому об'єкті в Маріуполі. В бойовика вилучили потужний вибуховий пристрій зі спеціального схрону. Трохи менше 7 тисяч. Стільки українців минулої доби отримали позитивні результати тестів на ковід. Серед них 300 дітей та 168 медпрацівників. У лідерах за кількістю хворих – столиця України. Впритул за нею – Донецька, Дніпропетровська, Рівненська області. Кількість людей, яка потребувала термінової госпіталізації, за добу зросла мало не удвічі. Якщо 3 попередні доби щодня госпіталізували менше, ніж 1500 українців, то 12 травня на лікарняні ліжка вклали більше 2500 людей. Натомість гарні новини щодо одужання від ковід отримали 19,5 тисяч осіб. На жаль, 346 людей померли. Сьогодні, під час щоденного брифінгу у Міністерстві охорони здоров'я, заступниця міністра Світлана Шаталова повідомила про запуск спільної програми із Міжнародним фондом ЮНІСЕФ з навчання лікарів первинної медичної допомоги на клінічному введенні пацієнтів, хворих на ковід-19. Мета подібних тренінгів – розвантажити від навпливу важких хворих спеціалізовані лікарні. Таке навчання сімейних лікарів є надзвичайно важливим, особливо в контексті необхідності розвантаження спеціалізованих та високоспеціалізованих закладів охорони здоров'я. Лікарі первинки зможуть якісніше лікувати середні та легкі випадки COVID-19, обираючи відповідні тактики терапії, в той час як ліжка у лікарнях та реанімаціях залишаться для важких і критичних пацієнтів. Тобто мова про мудре і ефективне використання людських, фінансових та інших ресурсів на загальнонаціональному рівні. А в окупованому Криму та Севастополі за останню добу зафіксовано 99 нових випадків ковід-19. 5 людей не змогли подолати хворобу. 109 кримчан позбавились китайського вірусу, повідомляє окупаційна влада. Кримсько-татарська тепер є в айфонах. Компанія Apple додала мову корінного народу до нових операційних систем. Про це повідомив Андрій Алєксєєв, який пропонував компанії це зробити. Він зазначив, що відтепер користувачі можуть додати кримсько-татарську на свої пристрої, якщо буде встановлена операційна система iOS 14.5 та macOS 11.3. Якщо розробники додатків теж використовуватимуть цю мову. Кампанію звернень до Apple почали ще в 2017 році. Наразі її додали, назвавши «Крайміан Туркіш». Свято терпіння, прощення та єднання. Мусульмани, здійснивши ранковий святковий намаз, зустріли Ораза Байрам, що свідчить про завершення священного місяця Рамадан. Цьогоріч мусульмани впродовж 30 днів в денний час утримувались від їжі та води, очищали думки та робили добрі справи і просили Всевишнього про прощення гріхів та шукали ніч перед визначенням. Свято Ораза Байрам відзначається впродовж 3 днів. Муфтій духовного управління мусульман Криму Гайдер Рустемов у святкові дні радить відкинути всі проблеми та печалі і творити святковий настрій для своєї родини. Сегодня это день праздника, и праздник – это также поклонение. Сегодня мы должны оживить этот день, празднуя его. Мы должны дарить друг другу подарки. Мы должны навестить отцов, матерей, бабушек, дедушек, родственников. Мы должны дарить друг другу подарки, и в первую очередь мы должны устроить праздник для детей.
привить им ценности исламские, ценности духовные. Пусть Всевышний примет наше поклонение, пусть Всевышний сделает нас богобоязненными Его рабами и дарует нам возможность дожить до следующего Рамадана и отпраздновать его уже в свободном Крыму. Уралдағы жоқтыр да епяғы. Уралдағы жоқтыр да епяғы. Шоқырымнан таш топрағы, yüreğim yağı. Şoxarımdan taş toprağı, yüreğim yağı. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Yansın da yansın, Ural'da yansın, yansın da kul olsun. Bıznaharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Bıznaharımdan çıkargana gözlerim kör olsun. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Huvanım anas sas yavrular Tatar'ın malına. Bas haytırmaz söz ketersiz Ural'ın dağına. Bas haytırmaz söz ketersiz Ural'ın dağına. Kırım cennet değil dostlar. Berilse de Allah'dan, mında çoktan ne uriler ne melekler kalmagan. Kırım cennet değil dostlar, siz cennetke kızmanız. Allandırıp bağlandırıp yalan resim sızmanız. O tek Karadeniz değil, sazlığı var, golü var. Suvundan tuz damı kelgen, kavrap kalgan çölü var. Dülber olup korunse de, karağından tışından, Kasım ayı kırgenden son, can tomulur kışından. Kırım cennet değil dostlar, pek horlangan denişken, mında nice yol ayrılıp, nice yollar kesişken. Nice yıllar mında ayak basmagan kalmagan, selbilerge torbalarını asmaganlar kalmagan.
Nice yıllar yeşilada oğan kervan sarayı, yemiş bitken bağlarında, çöllerinde korayı. Zehirlaçsız bereket yok, bahçesinde bağında, suf kalmagan kara suvda, salgır degen ağımda. Kelmeşeknin bir soyu alayım dep tırışkan, kentler koylar boruksuzgan, tutunlerinen karışkan. Kırım, Kırım, bir zamanda belkim cennet edin sen. Endi ise cenimnin kapısına geldin sen. Kaytıp gele sana yanı can verecek tamırın. Şu tamırın ile bağlı bırgıdan, sırım. Kırım, seni kurtarırmız, son maksatha yetermiz, ya da senday taptavırda olup sonup ketermiz. Kırım, belkim birevlerge sen bir cennet mekansın, bizge ise cennet değil. Kırım bizge vatansın.